80-ту річницю з дня проведення третього надзвичайного великого збору УНБ відзначили на хуторі Веснівка на Тернопільщині. Саме тут, у простій сільській стодолі, провід УН на чолі з головнокомандувачем Романом Шухевичем прийняв важливі постанови про боротьбу українських націоналістів проти фашизму та більшовизму. Тернопільщина – це край з військовою звитягою. На нашій території проходило дуже багато історичних подій, історичних битв, боїв за незалежність України. І ми сьогодні тут, у Веснівці, на хуторі Веснівка, стоїмо на такому святому історичному місці, де проходив 80 років тому третій надзвичайний з'їзд організації українських націоналістів. Дуже важливо, щоб молодь дізнавалася про такі героїчні поступки свого народу, могла це проявати, проявати любов до своєї землі, до своєї країни і це передавати далі наступним поколінням. Із розповідей очевидців у Веснівці засідали понад 20 провідників ОУН, були представники з різних куточків України. Ці події відтворили сьогодні, 25 серпня, під час історичної реконструкції, на якій зачитали постанови, прийняті того дня. ОУН проти того, щоб один народ, здійснюючи імперіалістичні цілі, визволяв, брав під охорону, під опіку інші народи. Бо за цими лукавими словами криється огидний зміст поневолення, насильство та грабунок. Головна мета самих постанов – це те, що ОУН, скажімо так, бореться не тільки проти нацистської Німеччини того часу, 43-го року, коли відбувся з'їзд, а також прийняло рішення в тому, що ОУН ще бореться проти Радянського Союзу на того часу. Так? Тому, виходить, що ОУН працює на два фронти – що на той, що на той. Відповідно, це головна ідея була самого з'їзду. На заході була присутня громадська діячка, донька делегата третього надзвичайного великого збору ОУН Кирила Осьмака Наталія Осьмак. Досліджувати події, що відбувалися у 1943 році на хуторі Веснівка, жінка почала ще з початку незалежної України. Цей з'їзд був першою сходинкою до створення державницького органу Українська Головна Визвольна Рада. Під час відзначення 80-ї річниці третього надзвичайного великого збору ОУН вшанували делегатів цієї історичної події, поклали квіти до пам'ятних знаків на хуторі Веснівка та у селі Золота Слобода. З часом ми будемо розкручувати це місце, будемо робити такі туристичні маршрути, будемо зацікавлювати туристів, бо ці історичні події, вони будуть мати дуже велике значення в історії нашого становлення нашої держави. Пам'ять про ті події надзвичайно велику роль відіграють в боротьбі проти ворога, який незмінний вже протягом багатьох століть. Також відбулося спецпогашення лімітованої ювілейної версії марки, приуроченої цій події. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.